вручення приз 2018 оголошується відкритим. Ласкаво просимо в Україну, ласкаво просимо до морської столиці України, до міста Одеси. Це наша любого краю. Потужний наш морський компонент, авіаційний та сухопутний. Це підрозділ розвідки і наш підрозділ спеціального призначення, наші водолазні групи. Майже 10 кораблів та катерів, майже на всіх компонентах цього навчання. Сумісність наших завдань, наших дій, сумісність засобів зв'язку, порядок прийняття тактичних рішень командирами кораблів разом з колегами з НАТО, разом з військово-морськими силами, по-перше. По-друге, це спільне плавання. По-третє, це відпрацювання спільних дій щодо охорони певної ділянки територіального моря, спільні дії виключно морської економічної зони. Це безпека застосування корабельної артилерії, це безпека польотів авіації. Ми не перший рік, ми приймаємо участь в цих навчаннях, ми кожного року активно залучаємось.